Ураган, бронзовий призер футзальної екстраліги. У матчах за 3-4 місця дракони зіграли третій і, як виявилось, останній матч у столиці України проти Skyab Футзал. Попри те, що кияни двічі були попереду в рахунку, підопічні Юрія Іванишина показали характер і довели гру до переможного результату. Як на мене, сьогодні ми просто десь більше свої моменти реалізували. Команда Skyab дуже потужна команда, тому слава Богу, що так це склалося. Після 2-3 на користь франківців у першому таймі визначальним став четвертий гол ураганівців, а за 4 хвилини до фінальної сирени Артем Форенюк забив свій 32-й гол у чемпіонаті. Відзначимо також повернення у склад капітана команди Ігоря Корсуна, який своїми діями на майданчику допоміг команді здобути важливу перемогу. По грі що можу сказати? Віддали насправді дуже багато емоцій. Звичайно, задача в нас була це золото, золоті медалі. Але якщо так проаналізувати, виграли бронзу, так, з хорошим суперником грали. І мусимо цінувати і ту бронзу, тому що насправді вклали туди дуже багато роботи, емоцій. Тому цінуємо ту бронзу, яку ми виграли цього сезону. У підсумку 5-3 на користь Урагану, який здобув бронзові нагороди сезону 2023-2024 років. Таким чином, івано-франківська команда вчетверте у своїй історії фінішувала на третьому місці в чемпіонатах України. Почну з команди, тому що, як ми говорили, психологічно було нам непросто перелаштуватися після поразки на Денергію. Проте кожен відчував відповідальність і за престиж клубу, в першу чергу, так само свій престиж. Ми грали до кінця, ми берегли те, що ми маємо, мали зараз матчі за бронзу і хотіли зіграти якнайкраще. На запитання про подальші плани та зміни виконувач обов'язків головного тренера відповів так. Я рахую, ми провели надзвичайно потужний сезон, багато потратили сил, в нас половина команди виступали у збірній команді, тому є пошкодження, травми. Нам зараз надзвичайно важливо відпочити, відновитись. По приїзду на нас чекає керівництво, і ми будемо знати наше майбутнє. У новому сезоні першої футбольної ліги зіграють 18 клубів, розділених на дві групи по 9 команд за територіальним принципом. Зазначимо, що серед учасників немає дружби. Чемпіона другої ліги минулого сезону. Її місце зайняв Хуст, який уникнув пониження класу. А відповідно івано-франківське Прикарпаття, яке посіло у пройдешньому сезоні високе 5-те місце, зіграє з добре знайомими суперниками – Агробізнесом, Буковиною, Епіцентром, Металістом, Нивою, Поділлям, вищезгаданим Хустом, а також Минаєм, який залишив українську прем'єр-лігу. Матчі першого етапу пройдуть у два кола за коловою системою. Загалом заплановано 18 турів. Базовий день старту змагань у першій лізі – 25 липня, а в другій лізі – 5 серпня. Відбулися завершальні матчі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону 2023-2024 років. Зокрема, бронзовий призер першості Городенківський Пробій вдома здолав Нафтовик 3-2. Натомість новоспечений чемпіон Благо Юність завершила сезон на мажорній ноті, перегравши на виїзді Калузьку Гарду 0-3. Завершили сезон виїзними перемогами також Прикарпаття Тепловик та Вільхівці, які переграли відповідно Бескіт та Риверу 19-08 ФАП. Натомість ще одній зустрічі Покуття та Ураган переможця не виявили 2-2. Національна жіноча збірна України з баскетболу 3-3 завоювала путівку на чемпіонат Європи, який пройде 22-25 серпня у столиці Австрії Відні. Наша команда у складі Мір'ям Уроніле, Кристіни Філевич, Оксани Молової та Анжеліки Ляшко під керівництвом Юрія Процюка виграла у відборі в Братиславі всі 4 матчі. Три перемоги дівчата здобули на груповій стадії, обігравши Туреччину, Естонію та Польщу. А у вирішальному матчі плей-офф за вихід на чемпіонат Європи українки обіграли Словаччину 21-13. Жіноча збірна України вдруге поспіль і в сьоме в своїй історії зіграє на чемпіонаті Європи з баскетболу 3-3. Дівчата виконали своє завдання і кваліфікувались. І не то, що так, а впевнено. Ми перемогли впевнено в групі команди Турції, команду Польщі, основного нашого конкурента, команду Естонії. І вийшли з першого місця. І це нам дозволило вже не грати четвертьфінал, а напряму опинилися в півфіналі, де на нас чекали господарки Словаччина. Впевнено, так ми перемогли 21-13. І я рахую, що та гра збірної України, яку ми продемонстрували зараз, вона так була на голову сильніша,
наша команда від інших команд. Наступна мета збірної – вихід на чемпіонат світу. Але для цього потрібно бути в десятці кращих країн Європи за рейтингом. Зараз українки на 11-му місці, відтак ставлять завдання виходу у фінал жіночої світової ліги, що фактично гарантує їм участь у світовій першості. Змагання світової серії – це змагання найпрестижніші в світі з баскетболу 3x3. Це на рівні чемпіонату світу. Ми зараз вдало виступили в Монголії, зайнявши 2-е місце. В підсумковому ми зараз рейтингу йдемо на 5-му місці. Якщо ми попадемо в 8-ку, то фінал відбудеться в Гуанчжоу в Китаї на початку вересня, і це автоматично гарантуватиме нам участь в фіналі чемпіонату світу. Щодо найближчих планів жовто-блакитної команди, то це виступ на етапі жіночої світової серії у французькому місті Пуар'є 25-26 червня. Андрій Менєв, Андрій Гаргара, телеканал 402.